Всім привіт! Продовжую серію нетипових включень BMS. Цього разу замовник захотів замість ключів, які комутують зарядний струм та струм слаботочки, поставити лише пищалку для звукового оповіщення при виході напруги за допустимі норми на хоча б одному із елементів. Балансування замовив 4,15 вольти. Зараз я енкодером попробую по одному мілівольту додати. 448, 449, 450, 451 не получилося. Включився режим балансування на цьому каналі. Знову попробуємо. Наскільки чітко спрацьовує балансування. 449, 450, 451. Все, включився балансирний резистор. Так, кому здається, що лампочка гасне, це чомусь так камера передає. Насправді вона мигає з дуже високою частотою. Виглядає це як слабеньке світіння, але камера чомусь сприймає її як... Не знаю, як вона її сприймає. Напевно, це пов'язано з якоюсь синхронною частотою, щось наподобі стробоскопа. Тим не менше, при 4,25 вольти клієнт захотів, щоб спрацьовувала пищалка. І якщо колись напруга дійде до цього рівня, щоб він міг почути. Зараз ми провіримо. 4,05, 4,15 і 4,25. Зараз воно автоматично додається. Так, ну давайте я накручу вручну. Ой, перекрутив. Ну, тим не менше, воно 2 секунди буде пищати, навіть коли напруга впаде. Їдемо далі. Ага, 4,17 – це ще балансування. От. Тут трішечки дивна ситуація, бо... потужність джерела живлення всього 70 мА. Це спеціально для того, щоб я не спалив БМС випадково. І при спрацюванні балансиру напруга просідає, через те тестер показує дивні показники. А от коли балансирний резистор не підключений, то він показує правду. 447, 448, 449 і... От, включився балансир. Так. Далі клієнт захотів, щоб при досягненні напруги 2,7 вольти спрацьовувала також пищалка. Крутимо вниз. І спостерігаємо за миганням. Ну, вона зараз насправді легенько світиться. Я зараз ще чуть-чуть напругу опущу. При 3,3 вольти вона має почати мигати більш інтенсивно. От, якщо нижче, ніж 3,3 вольти, її частота мигання падає, і вона більш замітна. Тобто можна вияснити, котрий з елементів більш слабкий при розряді. Коли напруга зростає, вона знову стає легенько світитися. От, при 3,3 вона там має спрацьовувати. От, спрацювало. Далі при 2,7 вольти також має включитися пищалка. Крутимо вниз. 3. Так, 2,90. 2,80. І це я по 0,1 вольту енкодером кручу. І на 2,70 має включитися пищалочка. От 2,69 вольти, вона пищить. Таким незамисловатим звуком, але його насправді досить непогано чути, і він привертає увагу. До речі, Михайличу привіт. Михайличу. Можливо, він захоче поставити собі таке звукове оповіщення в свою електро. Так, додаємо напругу. Ну, там насправді напруга балансування тільки можливо відкалібрувати з точністю до кількох мілівольт. Напруга по верхньому і по нижньому граничному порогу, вона як аварійна і, в принципі, має відхилення плюс-мінус 1% або плюс-мінус 30 мілівольт. Так що навіть
При такому відхиленні бачимо, що 70,5 вольт. Невелика різниця. Тепер крутимо в більшу сторону. Знову провіряємо, як буде пищати, коли напруга зросте. 4. 4,15 вже включилося, десь далі 4,25 має бути. От. При переході 4,25 включається пищалочка і... Фу, як вона противно пищить. Себе не чую. І таким чином... Просто можна знати, що з батарейкою щось не так. Тільки нагадаю, це у випадку відсутності функціоналу аварійного відключення. Коли ключі запаяні, то пищалку я зазвичай ніяко не ставлю. Пороги чітко відпрацьовують, не дають ні перезарядити батарею, ні розрядити батарею. У випадку використання її для комутації запалення контролера. При знятті напруги з порта запалювання в контролер автоматично переходить в стендбай і транспорт далі не їде. А от для, наприклад, автономної енергетики чи для важкого електротранспорту відключення, в принципі, не дуже хороша ідея, тому що можна десь застрягнути на перехресті якомусь, чи при обгоні, чи підйомі догори, хоча знаєш, що запас електроенергії ще в батарейці є, якихось там кілька відсотків. Але при надто великих струмах напруга просідає, БМС спрацьовує і автомобіль може зупинитися. В такому випадку, я думаю, що можливо використовувати функціонал звукового та або світлового оповіщення. Дякую, на все добре.